країні гострим залишається проблема емоційного насилля по відношенню до неповнолітніх дітей. Традиційно надто турботливі батьки юних хлопчиків та дівчаток прагнуть контролювати усі аспекти життя власної дитини, через що інколи спалахують конфлікти, котрі, як правило, завершуються нав'язуванням волі дорослих. Нарушення прав ребенка в сім'ї. Порушення прав дитини у сім'ях відбувається через те, що батьки впевнені в тому, що вони краще знають, чи необхідно їх дитині, і основні конфлікти у сім'ях трапляються через невідповідність очікувань батьків і поведінки дітей. Саме у цьому моменті виникає конфлікт, як наслідок насилля виглядає емоційне насилля, як наслідок прояву неслухняності, опору та агресії з боку дитини через незгоду з рішенням батьків. На сьогоднішній день проблема емоційного насильства є вкрай актуальною, саме тому підходити до її вирішення необхідно більш ретельно. Отже, за словами фахівців, протягом років дітлахи можуть накопичувати невдоволення, котре може стати причиною психологічних змін, замкнутості, апатії та зневірення у власних силах. Тож, аби не допустити цього, спеціалісти закликають батьків сумлінно підійти до побудови взаємовідносин з дітьми та в жодному разі не використовувати примус по їх відношенню. У цей момент необхідно задати питання, що відбувається, як можна домовитися та на яких умовах. Також батькам слід розповісти, чому перебіг подій має бути саме таким, і домовитися з дитиною, яка може мати власне бачення на деякі речі. Об'єктив, 27 канал. Українці продовжують потерпати від підвищення цін на продукти. Незважаючи на те, що долар все-таки дешевший, гаманці дніпрян продовжують худнути. Адже пронирливі підприємці не лише не знижують цінову політику на харчі, а й взагалі інколи продовжують підвищувати цінники на власних товарах. Відтак найбільше за останній тиждень здорожчали курячі яйця аж на 1%, а також макаронні вироби на 2%. Натомість вартість картоплі та курятини впали на 8 та 5% відповідно. Ціни немножко здвинуться з цієї праздничної позиції. Ціни трохи здвинуться з цієї святкової позиції. Хоча картопля вже коливається у ціні, на минулому тижні вона здорожчала на 8%. А вже цього тижня встигла здешевшати на ті ж таки 8%. Наразі середня ціна – 14,5 гривень за кілограм картоплі. І дешевшати вона не буде. Взагалі картопля цього сезону вражає своїми ціновими викрутасами. Тим паче, що власної картоплі в нас наразі в дефіциті, і ми споживаємо білоруську та єгипетську бульбу. Також, за словами експертів, третій тиждень продовжується ревальвація національної валюти. Хоча такий позитивний момент економічної ситуації в країні суттєво не впливає на зниження цін. Крім того, найближчим часом уряд планує поєднати ЄСВ, військовий збір та податок на доходи в один єдиний податок. Це дозволить наповнити бюджет, проте значно збільшить податкове навантаження на всіх без винятку громадян. Були платежі, на які ЄСВ не начисляється. Тому що він нараховувався лише роботодавцям. Тепер же цей податок платитимуть і самі працівники. Тобто майже на все нараховуватиметься ЄСВ, навіть там, де воно раніше не повинно було бути. Ба більше, військовий збір стане постійним податком. Все це разом значно збільшить податкове навантаження на громадян країни. Найближчим часом бізнес відреагує на такі трансформації, змінюючи власний стиль ведення справ, а також страхуючи свою діяльність. Крім того, в майбутньому уряд планує змінити трудовий кодекс. Профспілки стають на захист працівників, а міністр економіки натомість взагалі хоче скасувати профсоюзи як вид. Чим все це закінчиться? Дивимося згодом. Об'єктив, 27 канал. В розпал зимової пори року аграрії Дніпропетровщини розповіли про теперішній стан з вирощуванням зимних культур. Кожного року саме у цей час це питання стоїть на часі, адже саме від того, як перезимує культура, залежатиме її продуктивність у весняно-літній період. За словами фахівців, нині в зв'язку з прийнятими погодними умовами рівень вимерзання культур є незначним, що дає можливість говорити про продуктивність зимової засівної кампанії. На вузлі кущіння температура не знижувалась менше, ніж мінус 2 градуси, що значно вище, ніж критичної точки вимерзання, а вона складає десь приблизно 14-17 градусів ниже нуля. Тобто можна очікувати, що перезимівля вона буде сприятлива, і в цілому, враховуючи те, що азима продовжує вегетацію, навіть пізні посіви і посіви, які не взійшли осінню, вони взійшли на сьогоднішній день і дуже непогано себе почувають. Тобто, в цілому, на сьогоднішній час азимі знаходяться в доброму стані.
Загалом же рослини озимої пшениці та озимого ячменю добре витримують низькі позитивні температури, однак значні морози без наявності снігового покриву зазвичай негативно впливають на рослини, а іноді взагалі призводять до їх загибелі. Виходячи з існуючих погодних умов, спеціалісти прогнозують середній рівень врожаю, який за наявності теплої погоди має всі можливості стати рекордним. На сьогоднішній час всі умови якнайменш до середнього врожаю. А далі будемо дивитись, значить, яка буде весна. Якщо весна буде рання, то можна очікувати навіть і рекордні врожаї. Об'єктив, 27 канал. У Дніпрі представили путівник, який розповідає про історію розвитку центральної частини міста, а також трансформацію площі ринку з 18 століття до наших днів. Видання, яке отримало назву «Дніпро. Історичний наш старий ринок», увібрав в себе історію сучасних вулиць Центральної, Липинського, Грушевського, Короленка, Мономаха, Троїцького Майдану, а також проспекту Дмитра Яворницького з площею Героїв Майдану. Загалом же цей примірник розроблявся протягом багатьох років, він оформлений у зручній формі та лаконічний за змістом, за словами спеціалістів, путівник безсумнівно стане у нагоді як для туриста, так і для мешканця славетного міста на Дніпрі. Як знаєте, коли багато матеріалу, дуже важко його логічно облаштувати і розставити в такій послідовності, щоб це було читабельно для звичайного громадянина, який просто приїхав в наше місто або і живе тут, не знаючи про історію площі, будинків, вулиць. Тобто він відкриє і буквально це можна з собою в кишеню покласти і з нею ходити по місту і вивчати його. Тобто, тому для розвитку краєзнавства це значний крок. І якщо таких книжок буде десятки, а бажано і сотні, не тільки по нашому місту, то це значно покращить, я би сказав, імідж нашого міста. Сучасне видання має три блоки: історія, етапи забудови та прогулянки містом. Для зручності читачів всередині зображена схема маршруту старим ринком для того, щоб охочі мали змогу самостійно його прокласти. Текстова інформація супроводжується мальовничими історичними світлинами, які передають атмосферу тих часів та зображують тодішню інфраструктуру. В подальших планах країнознавців продовження роботи над серією книг про особливі локації рідного міста, а також серії інших не менш цікавих путівників. На цей рік у нас заплановано продовження підготовки друкованих видань з історії окремих, як окремих пам'яток міста, так і продовження серії путівників по окремих його районах. І звичайно, що цей путівник, як і ті, що заплановані на цей рік, будуть наслідком серйозної наукової роботи, тому що за великим рахунком та кількість матеріалів, які було піднято, оброблено, систематизовано, які в подальшому будуть використовуватися в роботі з охорони культурної спадщини, в декілька разів перевищує обсяги цього путівника, призначеного для містян, які ми сьогодні презентуємо. На сьогоднішній день було випущено 1000 примірників, які нині можна знайти у відкритому доступі в туристичному інформаційному центрі міста, а також отримати через країнознавців та гідів. Об'єктив, 27 канал. Дніпряни намагаються налаштуватись на повноцінні робочі дні після насичених святкувань. Хоча по завершенню таких довготривалих вихідних доволі важко втягнутися в буденний ритм життя. Інколи небажання працювати свідчить не лише про недостатній відпочинок, але й стає гострим знаком про необхідність змінити роботу. Адже за статистикою, саме після відпусток та свят українці вирішують покинути набридлу сферу діяльності та податися у пошуки кращого місця. Проте в пошуках справи своєї мрії варто подбати про ефективне резюме. Простота і доступність, і структурованість. Простота, доступність та структурованість – це три головні якості, які повинні бути наявні у резюме. Для того, аби виділити власне резюме на фоні решти, необхідно скласти його коректно, чітко та структуровано. Починати варто не з досвіду роботи, а з ваших головних навичків. Їх повинно бути не більше 7. Крім того, важливо писати в резюме тільки те, що відповідає дійсності. Адже всі неточності можуть розкритися ще на стадії співбесіди. Писати потрібно про свої якості, вміння і навички, обов'язково вказуючи і сам досвід роботи. Пошуки роботи – доволі складний та довготривалий процес. Саме тому вагомий відсоток успішного працевлаштування залежить саме від резюме. Складаючи власний список досягнень, варто пам'ятати про лаконічність та стислість, вказуючи свої сильні сторони і головні досягнення на професійній ниві. При цьому резюме має бути простим і зрозумілим роботодавцю, а отже не варто обтяжувати його неважливими деталями чи незрозумілими абревіатурами. Навіть скорочені назви попередніх місць роботи необхідно розшифровувати. Крім того,
Я рекомендую. Крім того, я рекомендую, та й все більше рекрутерів звертають увагу на резюме, де кандидат виписує результати своєї діяльності, де він вказує, чого він досяг на попередніх своїх роботах. Варто виділити до 3 головних досягнень. Щодо фотографій для резюме, це повинно бути якісне фото на світлому тлі, ні в якому разі не селфі чи зроблене в ресторані або ж вдома. Також раджу не запізнюватись на співбесіду та підготуватись до неї. Хоча б елементарно подивитись сайт компанії, в якій ви збираєтесь працювати. А от серед причин зміни місця роботи експерти називають низьку оплату праці. Якщо за власні професійні навички людина отримує недостатню кількість коштів, вона втрачає мотивацію та бажання працювати ефективно. Саме тому фахівці радять під час пошуку роботи не боятися шукати власну омріяну справу, адже улюблена робота допоможе розкрити та розвинути власний творчий потенціал, досягти бажаної фінансової незалежності та підкорити професійний верест. Об'єктив, 27 канал. У Дніпрі погода й досі не балує городян зимовим снігом і морозами. Наприкінці всіх різдвяних свят за вікном дніпрян і досі сяє по весняному тепле сонечко, а температура повітря вперто відмовляється сягати мінусових позначок. Хоча містян і не засмучує по весняному тепла погода. Адже це додатковий стимул насолодитися погожими днями, прогулюючись вуличками рідного міста, без ризику відморозити свої кінцівки. Проте примхлива природа все ж таки підготувала для них деякі свої сюрпризи. Що ми очікуємо на наступний тиждень? Погода наступного тижня матиме такий стійкий антициклональний характер, тобто область високого тиску, опадів не спостерігається. Лише там з 19 січня погоду почне формувати поглиблення улаговане з півночі, тобто там деяке зниження температури повітря. 15-16 січня мінлива хмарність теж без істотних опадів, південний вітер 5-10 метрів за секунду, температура повітря вночі від 0 до 5 морозу, в день 1-6 тепла. 17-18 січня теж погода без опадів, вночі від 2 до 7 морозу, в день від 2 морозу до 3 тепла. Тож навіть водохрещення цьогоріч містяни не можуть зустріти без традиційних морозів та снігу. Адже привітна до дніпрян погода, що порадує всіх теплими і сонячними днями. 19-20 січня деяке зниження температури і 21 січня можуть бути опади, скоріш всього, у вигляді снігу, але слідкуйте за нашими більш короткотерміновими прогнозами і за 2-3 доби ми обов'язково попередимо про те чи інше явище. Поки що у вигляді консультацій до кінця тижня погода матиме такий стійкий характер без опадів. Об'єктив, 27 канал.